В Одесі може з'явитися польський сквер. Члени історико-топонімічної комісії запропонували міській раді перейменувати зелену зону між Дерибасівською вулицею Леха Качинського та польським спуском. Історики пояснюють, на даній території селилися перші поляки, які приїжджали на наші землі. Тут вони будували хлібні комори, які пізніше перебудовували в житлові будинки. Крім того, краєзнавці висунули пропозицію повернути колишні назви вулицям Белінського та Островського, нині Леонтовича та Мазепи відповідно, які перейменували в рамках декомунізації. Історики впевнені, вищезгадані діячі культури ніякого відношення до комунізму не мають. Тепер за перейменування зеленої зони та вулиць повинні проголосувати депутати міської ради.